Марку Лесю Пришляк на залізничному вокзалі Тернополя зустрічає мама та донька. Стоматологиня повернулася з чергової поїздки у прифронтові міста, де безкоштовно лікувала зуби бійцям. Молимося, переживаємо і віримо, що має бути стільки все добре. У Краматорську Олеся була тиждень. Були на виїздах 4 дня і 3 дня приймали в Краматорську самому. Ми працювали, можна сказати, нон-стоп. Від ранку, як ранком виїжджали, там вночі приїжджали назад, але то хлопці надають енергії, і та робота наша також надає енергію і сили до праці. Олеся Пришляк працює стоматологиною в одній з приватних клінік у Бережанах. Тут безкоштовно лікує зуби українським захисникам, а раз у місяць їде в зону бойових дій. Перший раз я поїхала в липні 22-го року. Це такий якби поклик душі був. Не кожен має змогу приїхати сюди і має достатньо часу для того, щоб це зробити. І того я вирішила їздити туди і допомагати їм там. Працюють стоматологи за запитами бригад, каже Олеся Пришляк. В більшості це Донецька область. Там у нас є такий центр спасіння життя, які дуже допомагають військовим. В них є третя ланка евакуації, багато швидких машин. І є дві машини стоматологічних. Одна стоїть постійно у Краматорську, а друга на виїзді. Виїжджали на Дружківку, і на Лиман, і на Райгородок, дуже багато, і Покровськ. Мобільний стоматологічний кабінет обладнаний всіма необхідними інструментами, розповідає жінка. Зокрема, у машині є рентген. Тому можуть виявити та пролікувати різні хвороби. Це і прості каріеси, і проста гігієна, якби ніби банальна, але це в них не завжди є можливість там почистити зуби. І того це питання там можна сказати на першому місці. Також багато видалень пульпітів, періодонтитів, набрики з гострою білі дуже багато. Є потреба там в лікарях, дуже не вистачає. З мобільною стоматологією працюють на різних напрямках, доїжджають майже до лінії фронту. Олеся каже, спершу лякали звуки вибухів, але згодом звикла до роботи в зоні бойових дій. За день я, якщо чесно, я встигаю до 30 чоловік прийняти. Ми як виїжджаємо там на 7 ранку, то ми закінчуємо, у нас був один виїзд, що ми закінчили перша ніч. В загальному за виїзд, там за 5-6 днів ми можемо 100-110 чоловік прийняти. З військовими, яких лікує, завжди спілкується. Ми, якщо чесно, їх постійно розбалакуємо і смішимо. І ще знову така дівчина їде, Христина, вона така дуже позитивна. І вони все говорять, що ми там самі прикольні, самі веселі. Всі все хвалять, що я дуже легко роблю анестезію. І того приказують ні другим, і навіть дуже приємно, коли хлопці приходять і кажуть, о, мені там той сказав, що у вас злоті руки, ви дуже гарно колите анестезію, і того я до вас прийшов, мені не так страшно. У своєму кабінеті Олеся зберігає шеврони та подяки від бійців, яким допомагала. Це і Азов, і 80-та бригада, це більше штурмові бригади лишали. 44-та – це артилеристи були, це десятка, хлопець десятки лишав, вовки да Вінчі. Стоматологиною жінка працює 15 років. Каже, рада, що може бути корисною під час війни. Один або два військових проліковано за день, то життя не проходить марно, і робота також. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.